Привіт, маленькі науковці. Мене звати професор Протон. І сьогодні мені допомагає моя маленька асистентка Софія Максимівна. Софія Максимівна, можемо починати? Дуже добре. Зараз ми з вами спробуємо зробити справжній туман. А ще іншими словами, супердимовуху. І для цього нам буде потрібен сухий лід. Як ви вважаєте, от сухий лід, чому він називається сухим? Ну, звичайний лід, я вам трошки підкажу. Звичайний лід, коли тепло, він на що перетворюється? Сніг. На сніг, а ще, а подумайте добре. На воду, дуже добре. А ось цей сухий лід, він зроблений із вуглекислого газу або двоокису вуглецю. І він одразу переходить із твердого стану до газоподібного. Газоподібного це називається сублімація. І зараз завдяки цьому процесу фізичному ми з вами зробимо такий експеримент. Для цього нам потрібно буде контейнер із окропом. І все дуже просто, дуже-дуже просто. Вам потрібно одягти рукавички, одягайте. І зараз ви просто ось все, що є у цій мисочці, ви висипаєте сюди до контейнеру. Добре, зрозуміло? Одягайте. Насправді рукавички нам потрібні для того, щоб отримати обмороження, тому що він дуже-дуже холодний, його температура мінус 79 градусів. Його не можна брати голими руками, а ось так от в рукавичках можна тримати деякий час у руках. Ну що, давайте поставимо ось так. І тепер просто беріть мисочку і висипайте все у воду. Поїхали! І ось у нас вийшла справжня супердимовуха, це справжній туман, бачите, що зараз відбувається, сухий лід перетворюється на вуглекислий газ і випаровується. І ось саме це випаровування, ви бачите, перетворюється він на ось такий туман, на такий дим. Його можна вдихати, давайте спробуємо. Ой, дуже добре, давайте ви спробуйте. Смачненький. А тепер давайте спробуємо туди подмухати. На 1, 2, 3, поїхали. 1, 2, 3. Так, ну все, нам тут більше нічого не видно. І нам, мабуть, потрібно прощатися. Тому до побачення, так? Бувайте до наступних зустрічей.